Врятувати від руйнування. Жителі аварійного будинку на Софіївській, 15, незвично закликали міську владу допомогти. Вони вивісили плакати на балконах з написом «Врятуйте наш дім». Акція викликала бурхливу реакцію в соціальних мережах і швидку відповідь чиновників. Виявилося, що будинок потрапив у програму з демонтажу аварійної ліпнини. Однак місцеві кажуть, що зруйновані архітектурні елементи фасаду ніяк не документують, тому є сумніви, що після реставрації будинок буде автентичним. У мерії ж традиційно заспокоюють. Кажуть, все буде відновлено. Реставраційні роботи по фасадах і даху є управління капітального будівництва. Ми неодноразово спілкувалися з ними з приводу цієї адреси. І сподіваємось все ж таки, що в цьому році це не вийшло, на жаль, завдяки тому, що було зменшено фінансування програми. І дійсно зменшено кількість адрес, які поступили в роботу цього року. На наступний рік, я сподіваюся, ми отримаємо все ж таки в повному обсязі фінансування. І ця адреса буде все ж таки взята в роботу. Знищена аварійна ліпнина – лише одна з проблем. Жителі будинку скаржаться на демонтовані балки, що зміцнюють будинок, надбудовані мансарди, через які у стінах з'явились великі тріщини. Звернень та листів від місцевих багато, однак у відповідь – лише обіцянки. Це нещасний дім, який чомусь всі обходять стороною. Значить, починаючи з 2001 року ми почали писати, а в 2003 ми отримали перше враньо. Письма о том, что в 2003 году наш дом идет под капитальный ремонт. За словами експертів, реставрація історичних будівель міститься у затвердженій стратегії економічного і соціального розвитку міста Одеса до 2022 року. Усі роботи нібито були узгоджені з обласним управлінням охорони пам'ятників. В бюджете города Одессы постоянно предусматривались достаточно значительные суммы, а именно десятки миллионов гривен для реализации этой программы. Но по непонятным для меня причинам в конечном итоге принимается решение, скорее всего, департаментом финансов, и эти деньги снимаются с объектов культурного наследия и перебрасываются совершенно на другие нужды. Демонтовану аварійну ліпнину передали на збереження до міського управління охорони об'єктів культурної спадщини. Там вона чекає свого часу до повної реставрації будинку. Точна дата початку відновлення будівлі поки невідома.